початком повномасштабної війни в Україні багато людей забули про правила дорожнього. І через це в нас страждають люди, вони потрапляють в ДТП, травмуються і, на жаль, гинуть. Мої колеги-поліцейські кожного дня зупиняють автомобілі, які керуються водіями в стані наркотичного чи алкогольного сп'яніння. Чомусь наші громадяни думають, що якщо в країні війна, то деякими правилами можна нехтувати. Це ні в якому разі не так. Будь ласка, не вживайте алкогольні напої і наркотичні речовини, коли ви сідаєте за кермо. Це зменшує вашу увагу і підвищує вірогідність того, що ви потрапите в ДТП і накоїте великої біди. Також дотримуйтесь всіх інших правил дорожнього руху, сигналів світлофора, пропускайте пішоходів, швидкісного режиму, як показують камери. Початком війни середня швидкість по нашому місту зросла. Машин зараз менше, кількість ДТП не знижується. Тому, будь ласка, дотримуйтесь правил, не перевищуйте швидкість, користуйтесь пасками безпеки. Це дійсно рятує життя людей. Це, знову ж таки, говорить наша національна статистика. Люди, які пристібаються, отримують менші травми і набагато частіше виживають під час серйозних дорожньо-транспортних пригод. Також хочу наголосити на тому, що правила дорожнього руху говорять про те, що якщо ви бачите спецтранспорт з синім проблисковим маячком, ви повинні поступатися йому дорогою, брати праворуч до правого узбіччя і пропускати пожежні машини, поліцейських, швидку допомогу або військові колони. Не ігноруйте сині маячки та пропускайте спецтранспорт.